Вітаємо вас в ефірі знову «Файний ранок» і в нашій студії вже є гості. Направду, друзі, будемо говорити про проект, який ось-ось вже стартуватиме у нашому місті. Це проект під назвою «Танцюй, як усі». І сьогодні до нас завітали, власне, ініціатор, координатор проекту. Це Олена Коваль і також Лілія Музика. Це мама Віктора, учасника проекту. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити, раді, що ви з хорошим настроєм. І нам вже не терпиться вас розпитати про особливість цього проекту. Проект «Танцюй, як усі». Це інклюзивний проект, який, скажімо, об'єднує дитячі серця. В ньому беруть участь дітки, які мають інвалідність, і дітки здорові. Власне, така ідея, такий задум, щоб об'єднати всіх разом, незалежно від стану здоров'я, і показати, що таке має мати місце в нашому суспільстві. Зруйнувати бар'єри, стереотипи, що такі дітки мають бути окремо, показати, що, в принципі, що вони такі, як усі. Тому і назва звучить «Танцюю, як усі». Пані Лілю, а чому вирішили ви, власне, з сином Віктором долучитися до проекту? Мене на цей проект запросила Олена Коваль, і я не відмовилася від цього проекту. Тому що в мене Віктор любить танцювати, він любить взагалі бути таким життєрадісним, веселим, він ніколи не відказується ні від чого практично. Він любить спілкуватися з людьми, у мене дочка, вона модель, і він любить повторювати от все таке, то, що вона робить. Uh-huh. От вміє він поставити, наприклад, таку позу, яку потрібно. От вона часом репетирує що-небудь, от хоче там потанцювати, він за нею повторює. Це йому досить подобається, і за цього я вирішила його залучити в цей проєкт. Направду, ми поза ефіром вже так трішечки з вами поспілкувалися і знаємо, що не тільки діти будуть танцювати, а й батьки будуть танцювати. Ви, пані Лілю, будете брати участь у танцювальному фесті? Я в самому танцювальному не буду брати, але в кінці того всього проєкту будуть мами танцювати також ті, які діти танцюють разом зі своїми дітьми. І виходить, що так само буду танцювати. Цей проект, він, власне, якби, можна сказати, вже триває. І у вас були репетиції, які... Так, звісно. До кінця липня ми набирали дітей, мамів, складали списки. І, власне, вже з початку серпня почалися повноцінні репетиції. Практично діти вже вивчили весь танець. У них такі досить насичені графіки. Це з понеділка по п'ятницю щодня, в 5-й годині. Тренування. Так, батьки також вже ось-ось мають підівчити свій, власне, танок. І якраз, власне, самий акцент на танці, звичайно, на діток, тому що це ми маємо показати, що вони такі, як усі. Що спочатку ми дивимося, як дитина, ми не дивимося на діагноз дитини. Діти, вони всі рівні. У всіх дітей є право на дитинство. І як не об'єднати їх, як не шляхом танцю, тобто це досить так гармонійно буде. От. Але родзинкою нашої програми буде також виступ «Матусь». Ага. Деякі мами, вони, їхні дітки будуть виступати, і водночас вони будуть теж виступати з мамами, які мають здорових дітей. Тобто, знову ж таки, ми об'єднуємо. І скажу відверто, що деякі з них взагалі ніколи не танцювали. Деякі танцювали ще 10 років тому. Тобто це для них новий такий досвід, нові емоції, нові знайомства. І я дуже рада, що таким проєктом ми можемо показати їм, що життя триває, що потрібно якось рухатися, дивитися вперед. Це допоможе їм свого роду відкритися і побачити себе з іншої сторони. Пані Олено, направду, коли організатор організовує певну подію, він не може справитися один, тому що потрібно дуже багато сили і часу затрачати. Яка команда доєдналася ще до організації? Так, ви праві. В нас є співорганізатори. Це є громадська організація «Ділові жінки України» в Тернопільській області, а також Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Також є спонсори, які підключаться, щоб якось, скажімо, дати такий стимул,
стимул, навіть не стимул, а подяку тим дітям, які знайшли в собі силу, адже, скажімо, це не кожен зможе вийти на сцену, це страх, якісь внутрішні такі фобії, але щоб показати, що це добре, щоб якось мотивувати їх в подальшому, будуть також дітки і мами нагороджені. А якого віку учасники є в проєкті? Загалом найменшому учаснику 4 роки, найстаршому 23. Угу. Круто, такий різноплановий так. Вік. Ми заговорили про танці. Танці – це надзвичайно круто. А який саме танець виконуватимуть діти і учасники проєкту? Це, можливо, стиль, напрямок, так? І хто готує, власне, цей танок? Цей танок готує Ніно Тернопіль. Вона залучила цих дітей до такого легенького танцю. Воно поки що залишається в секреті, тому що інтрига. Тому що це буде не цікаво тоді при виступі. Ну, цей танець буде досить чудовий. Діти його виконують досить гарно. І вони майже, як говориться, повторюють так, як усі. Так само, як і називається проєкт «Танцюю, як усі». Діти дуже задоволені. Навіть Ніно говорить, що з такими дітьми, як вони, їй працювати було б тяжко. Але вона каже, що вони дуже легко піддаються навченню. А коли і де буде відбуватися показ цей такий фінальний? Цього танку, власне, який ви зараз готуєте. Так, це вже відбудеться буквально цього тижня, в неділю, скажімо, в рамках святкування Дня міста, 25 серпня, театральна площа міста. Ми очікуємо всіх тернополян, гостей міста, адже, ви знаєте, дуже важливо, щоб прийшли люди, щоб просто прийшли люди і подивилися якось своєю присутністю, підтримали, власне, такі сім'ї, тому що я взагалі хочу, щоб такі проекти надалі популяризувалися в нас в нашому місті, адже всі ми розуміємо, що один проект це замало. Потрібно, щоб вони були носили такий періодичний характер, щоб люди знали, що такі дітки є, що такі сім'ї є, що це нормально, що потрібно якось з ними мати якийсь контакт, спільну діяльність. Адже оці бар'єри вони в нас в голові. І коли ви побачите, коли ви прийдете тоді якби на цей виступ, ви побачите, що різниці між тими дітками, між тими матерями зовсім-зовсім немає. Направду, ви згадали про бар'єри. Дійсно, деякі батьки закриваються, вони вирішують не брати участь в жодних проєктах. Чому не варто цього робити? От пані Ліля може поділитися досвідом. Які плюси від участі у таких подібних проєктах? Тут плюси є, тому що діти, вони з задоволенням це роблять. Вони, як кажуть, не обходять осторонь. Вони повторюють ті самі рухи. От Ніно говорить, підняти руку догори. Вони моментально підносять. Вона говорить, там взятися за ручки, наприклад, вкланятися. Вони вкланяються. Вони все просто чудово повторюють. Ну і я би казала, що ці наші діти, вони чудово танцюють. Вони практично не відрізняються. Навіть є там діти, які на інвалідських колясках, от вони не можуть зробити ножками отак от потупати. Вони ручками отак от потупають, але вони все рівно повторять. Вони навіть, як кажуть, зробити так от вздох, як кажуть, до неба. Вони так само ручки, які не можуть, от рухливим апаратом є діти, що не можуть вони піднімати. Але вони все рівно стараються, вони підносять руки догори. Вони хочуть показати, що вони можуть. І мені здається, що цей проєкт, він досить чудовий. І що треба залучати до таких проєктів таких дітей. Знаємо, ви організовуєте інші проєкти, які є подібні, будуть. Можливо, проанонсуєте вже наперед ще якісь проєкти? Плани. Ви знаєте, так, є ще задуми, але не хочеться наперед говорити. Хочеться сказати, що є така група в Фейсбук під назвою «Життя без меж». Власне, там всі відбуваються анонси проєктів. І якщо нам, скажімо, в нас завжди є така, що нам потрібна допомога чи фотографів, чи людей різних спеціальностей, ми будемо туди давати такий клич, будь ласка, люди, відгукніться. От,
тобто слідкуйте за цією групою, адже там дійсно багато інформації збирається. І я так хотіла ще буквально коротке таке резюме дати, що ви знаєте, не буде ідеального виконання танцю, тому що ми всі розуміємо, що діти вони з інвалідністю, вони ну власне мають, як казала пані Лілія, дехто порушення опорно-рухового апарату, але не суть показати ідеальний танець. Ми цього не добиваємося. Якраз ми хочемо показати, що є це єднання. Тому якщо десь не буде якогось такого синхрону, можливо, хтось буде трішечки пізніше, хтось швидше робити якийсь рух, ну, не потрібно так, погані, ні. Ми хотіли просто добитися спільного виступу того, що... того, що має, в принципі, бути. Зрештою, у будь-якому випадку цей танець буде особливим і буде надзвичайно оригінальним. Я пропоную зараз наших телеглядачів, усіх тих, хто нас дивиться за допомогою телевізорів і також наших соціальних мереж, запросити на це дійство. Шановні друзі, щиро хочу вас запросити 25 серпня на театральну площу міста. Хочу сказати, що такого ще наше місто не бачило, адже будуть виступати як діти, так і їхні батьки. Це буде таке величезне масове дійство, яке, я вірю, що воно зрушить вперед цю тему і якось розтопить серця, тому що такі діти, такі сім'ї, вони мають місце в нашому суспільстві, вони є. Вони завжди будуть. Щороку їх чисельність вона зростає. І потрібно навчитися жити разом. Дійсно, жити разом. Ми, направду, вам дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Mm-hmm. Дякуємо за те, що робите. Сподіваємося, дійсно буде аншлаг. Дуже багато людей доєднається. А це організаторів мотивує до наступних дій. Правда ж? Звичайно. І як ви говорили про те, чудова, як на мене, фраза, що насправді усі бар'єри і обмеження у нас у головах. Насправді бар'єрів і обмежень немає, друзі. Головне маленькими кроками рухатися до своєї мети.